Зберігають техніку, рятують життя військових, а ще ловлять ворожі дрони. Маскувальні сітки виконують безліч функцій на фронті. Зі зміною сезонів потреба в них збільшується вдвічі, говорять волонтери української команди. У співпраці з американськими партнерами благодійники забезпечили 117-ту окрему бригаду територіальної оборони маскувальними сітками, які зможуть захистити від дронів сотні бійців та десятки стратегічних об'єктів. Наша команда продовжує постійно шукати шляхи для допомоги. І, бачите, і соціально незахищеним верствам населення ми постійно допомагаємо, постійно працюємо з нашими друзями з Німеччини. І от сьогоднішній приклад допомоги для наших військових. Ми бачимо, що через кілька тижнів вже буде, власне, такі холоди, зима. І кожен день хлопці говорять про те, що їм потрібен захист. Потрібен захист від дронів, потрібні саме такі антидрони, висідки, які допоможуть їм зберегти життя, а значить допоможуть нам усім зберегти кордони Сумщини, зберегти Україну. І хлопці дуже вдячні, декілька тонн поїдуть на підрозділи 117-ї бригади тероборони. Це дуже корисна річ для наших хлопців. І ми дякуємо всьому світу і всім фондам, які нам допомагають, а ми допомагаємо нашим хлопцям і нашим людям. Листя жовтіє, зараз опадає, кожну щілину на лінії зіткнення буде видно, тому дуже актуальними зараз стали антидронові сітки, якими можна прикрити капоніри, якими можна прикрити бліндажі, окопи, і вони рятують від цієї дрібної москітної авіації, яка сьогодні дуже всім дошкуляє. Основне призначення маскувальної сітки – ускладнити визначення об'єкта для противника, знизити ймовірність виявлення та атаки. Вона дозволяє приховати контури, форму та рельєф об'єкта, що робить його менш помітним для ворожих очей, радарів чи дронів. Ці функції маскувальної сітки сприяють створенню ефективних умов для здійснення військових операцій та збереження стратегічної переваги, зазначають військові. Підлітає дрон, падає в цю сітку і він не взривається, тобто не срабатує взриватель, він запутується, особовий склад і техніка залишається цілою. Завдяки постійній співпраці волонтерів української команди з міжнародними партнерами, запити ЗСУ вдається закривати у короткі терміни. Необхідний вантаж з антидроновими маскувальними сітками доставлений і переданий представникам відповідних підрозділів.